Бажаю здоров'я, шановні українці. Провів сьогодні чергове засідання ставки Верховного Головнокомандувача. Доволі тривали 3 години. Дуже детально проаналізували ситуацію на передовій, на усіх напрямках, на енергетичному фронті, ситуацію на кордонах. Доповідали головнокомандувач, командувачі, керівник розвідки, прем'єр-міністр, міністр оборони, керівник прикордонників. Знаємо, до чого готується ворог. Будемо відповідати і далі звільняти нашу землю. Також дуже детально проаналізували все, що стосується постачання силам оборони. Це техніка, боєприпаси, зв'язок, зимові речі. Окремо розглянули протидію ракетному і дроновому терору. Уже є доволі значні результати у цьому. Процент збиття став більше, але ще є над чим працювати. Ми маємо забезпечити повний захист українського неба і будемо робити для цього і далі усе можливе і неможливе. Найближчими тижнями очікую хороших новин щодо ППО і ПРО для України. До речі, сьогодні з'явилося повідомлення з Ірану від офіційних представників. Там вирішили визнати, що таки постачали дрони для російського терору. Але і в цьому визнанні вони збрехали. Ми щодобово збиваємо іранські дрони мінімум по 10 штук. А іранський режим стверджує, що нібито дав небагато і ще до початку повномасштабного вторгнення. Тільки протягом одного вчорашнього дня було знищено 11 шахедів. Ми точно знаємо, що іранські інструктори вчили російських терористів користуватися дронами. А в Тегерані про це взагалі мовчать. І якщо в Ірані і надалі брехатимуть про очевидне, то це означає, що світ докладатиме ще більше зусиль, щоб розслідувати терористичну співпрацю російського та іранського режимів і те, чим Росія платить Ірану за таке спільництво. Не буде такого в сучасному світі, щоб хтось з терористів чи їхніх спільників залишився непокараним. Ситуація на передовій за добу не зазнала суттєвих змін. Найбільша жорстокість окупантів, як і раніше, сконцентрована на Донеччині, але постійні бої тривають і на інших ділянках фронту. Це понад 1000 кілометрів лінії бойових зіткнень. Хочу сьогодні особливо відзначити нацгвардійців, які захищають нашу державу на Луганщині у складі Сил оборони, зокрема бійців 27-ї Печерської бригади Нацгвардії, які разом з підрозділами сухопутних військ дуже ефективно мінусують ворожу техніку і самих окупантів. Дякую вам, хлопці. Робимо все, щоб у вас та усіх інших наших воїнів було ще більше можливостей гнати ворога. І наступні тижні з цієї точки зору будуть дуже важливими, дуже тісно працюємо з партнерами, щоб отримати для України більше танків, більше броні, більше артилерії. Хочу відзначити і наших прикордонників, тих, хто продовжує укріплювати рубежі на Сумщині, Чернігівщині, на Харківщині, попри постійні російські обстріли і провокації. В деяких прикордонних районах нашої країни майже щоденно мінометний вогонь терористів, постійна загроза ракетних ударів. Я дякую, хлопці, за стійкість і витримку. Цього тижня вдалося забезпечити продовження роботи зернового коридору у Чорному морі. За підсумками 7 днів спортів Одеса, Чорноморськ та Південний вийшли 28 суден, які перевозять більше ніж 800 тисяч тонн агропродукції. Напрямки – Єгипет, Лівія, Марокко, Алжир, Оман, Туреччина, Китай, Ефіопія. Причому судно в Ефіопію зафрахтовано продовольчою програмою ООН. На борту 30 тисяч тонн пшениці. І це типовий перелік країн, які споживають більшу частину нашого аграрного експорту. Саме на прикладі експортної зернової ініціативи ми показали, що світ здатен гарантувати стабільність попри будь-які загрози, які створює Росія. Світ не піддався російському шантажу, ключові суб'єкти діяли рішуче, і як результат загострення продовольчої кризи вдалося уникнути, це один з найбільш вагомих міжнародних результатів всієї осені. Коли світ об'єднаний, у терористів немає шансів. Ще один доказ сили від реального об'єднування світу – це робота нашої благодійної платформи United24. Сьогодні рівно півроку після її запуску. Майже 220 мільйонів доларів внесків від мільйонів людей з більш ніж сотні країн.
для України купуються дрони, гелікоптери, машини для розмінування, в тому числі дуже ефективна «Армтрек», десятки швидкої, які вже працюють у прифронтових районах. До проєкту приєднались зіркові амбасадори Андрій Шевченко, Еліна Світоліна, Олександр Усик, Демна, Лів Шрайбер, Марк Гемел, Imagine Dragons, Барбара Стрейзанд, Скотт Келлі і Тімоті Снайдер. Я дякую кожному з донорів і амбасадорів United 24, команді проєкту та усім, хто допомагає нам захищатись від російського терору. І, до речі, наступного тижня ми запускаємо ще один фандрайзинговий напрямок. Будемо акумулювати кошти для флоту морських дронів. Думаю, абсолютно кожен розуміє, що це і для чого це. І впевнений, що мільйони людей підтримують і такий напрямок в нашій обороні. Як це працює, всі вже бачили. І це тільки для захисту нашої морської акваторії. На чуже ми не претендуємо. Слава усім, хто воює і працює для України. Слава кожному нашому герою. Слава Україні!